ТЦК забрали прямо з вокзалу футболіста Закарпатського футбольного клубу, повідомила команда, ну і пишуть, що чемпіонат України на межі зриву. Команди відмовляються їхати до Закарпаття через дії ТЦК. Знаєте, це мені нагадує таку дивну-дивну ситуацію. Тобто, коли чіпали сантехніка, слюсаря, комбайнера, маляра, водія, касира, інших людей, інших професій, банкіра, менеджера, програміста, то футбольний клуб не виражав ніяких протестів. І те, що під загрозою було виробництво, споживання, дистрибуція, податки і так далі, футбольний клуб не помічав, напевно. А тут ось дійшли до футболіста. І тепер чемпіонат України з футболу, що він там, під загрозою. Ви знаєте, мені особисто байдуже на весь чемпіонат України з футболу. От реально байдуже. Там є у вас очільник Андрій Шевченко, поставлений, слідкувати. От до нього звертайтесь. Я думаю, він з Володимиром Олександровичем в хороших відносинах. І він там буде вирішувати ваші проблеми. Мене більше цікавить те, що відбувається глобально в країні. І як цьому можна завадити, зупинити, можливо, цю війну, яка просто видьоргує людей, а потім люди повертаються, хто покалічений, хто психічно хворий, хто неживий повертається. А ви тут за чемпіонат України з футболу. То кому він потрібен? Ваш чемпіонат України з футболу. Кому? Вам? А потім ми бачимо футболістів. Я вибачаюсь перед футболістами, я декого маю на увазі. А потім деякі футболісти показують через губу, на яких автомобілях вони їздять, в яких вони будинках і так далі. Знаєте, це що таке футбол сучасний? Це коли ніщеброди сидять і дивляться, як мультимільйонери м'яч ганяють. Бо на футбольному полі всі, хто там, особливо в вищій лізі, вони оплачуються дуже добре. Футбол потрібен країні, як і спорт потрібен країні, як і пісні потрібні в країні. Все це потрібно. Все це потрібно. Але мене обурює те, що чому спортивний клуб і взагалі спортивна ліга, спортивна асоціація, де ви всі? Чому ви не виражаєте стурбованість, що буде під загрозою зрив збору урожаю, під загрозою робочі місця людей, коли начальника фірми виривають і відправляють на фронт, коли немає сантехніка, немає прибиральника, немає охоронця в дитячому садочку? Чому ви не виражали стурбованість? Тепер ви виражаєте стурбованість? Тепер я виражаю стурбованість. Але мені реально, чесно, байдуже. Тому що ви ніколи не виражали ніякої стурбованості.